Санаторій «Боржава» знаходиться в екологічно чистій зоні в центрі Закарпатської області. Санаторією є питні мінеральні води, яких у нас є 4 види. Це є мінеральна вода «Боржавська», «Олегівська», мінеральна водичка «Кушницька» 876 і 12. Мінеральна вода «Боржавська» – це є гідрокарбонатно-натрієва борна водичка. У нас в гостях Майя Васильівна. Представтеся, будь ласка, і розкажіть нам про свої проблеми. Я Ленкович Майя Васильівна, Самара, Закарпатка. Я відвідала цей санаторій в зв'язку з тим, що в мене постійно турбували болі в хребті, обмеження рухів було у хребті, а також в мене були проблеми із шлунково-кишковим травленням. За тиждень перебування в цьому санаторії, вживаючи Олегівську воду, я мушу визнати, що в мене значно зменшилися болі, у мене збільшилось об'єм рухів у хребті, а також покращилось травлення. Тетяна Михайлівна, представтеся, будь ласка, і розкажіть, яку водичку вживаєте? Мене звуть Плашко Тетяна Михайлівна, я родом сама з Ужгорода. Місцева, але санаторієм я дуже задоволена. У мене проблеми з жовчовиділенням. Щось таке більш серйозне, жирне, бо що це завжди було проблемою. Я вживаю Боржавську, мені дуже подобається вплив цієї води. Я в четверте в цьому санаторії. Щорічне перебування буквально на 10 днів, воно має такий видимий ефект. Я можу собі спокійно їсти будь-що, я маю гарний стан шкіри, в принципі, я дуже задоволена. Я вважаю, що один раз у році – це варто того, щоб хоча б один раз у році відвідати санаторій і далі мати прекрасне самопочуття.